12 в Україні. Про останні події в Україні і світі далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Добрий день. Протистояння триває. Сутички на Грушевського зранку поновилися. Європа закликає сторони конфлікту до діалогу і попереджає – репресії та насильство згублять країну. Християни відсвяткували водохреща, окуналися в Дніпро та раділи морозу. Вже близько 20 годин тривають заворушення на вулиці Грушевського в Києві. За даними МВС, згоріло 4 автобуси та 2 автомобілі ЗИЛ. За медичною допомогою звернулися близько 100 правоохоронців, 61-го шпиталізували. Не менше постраждалих серед мітингувальників. За допомогою до столичних медиків звернулося 103 учасника акції протесту. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я КМДА. Мітингарів розганяли сльозогінним газом, кийками та гумовими кулями. В результаті 4 людини отримали важкі ушкодження, в інших – забої та рвані рани, черепно-мозкові травми. На ранок у МВС відрапортували в рамках розпочатого кримінального провадження за статтею 294 Кримінального кодексу, а це масові заворушення, правоохоронці затримали більше 20 осіб. Серед них є представник партії «Свобода». Аби врегулювати ситуацію в країні, вчора президент України Віктор Янукович після перемовин із лідером партії «Удар» Віталієм Кличко доручив секретарю РНБО Андрію Клюєву створити робочу групу з врегулювання кризи, а також провести сьогодні круглий стіл з опозицією. Проте на даний момент інформація про те, коли і де проходитимуть ці перемовини, в жодній політичній сили немає. В епіцентрі протистояння на вулиці Грушевського зараз перебуває мій колега Андрій Засаднюк. Андрію, привіт! Що ж там відбувається? На яких умовах протестувальники готові розійтись? Вітаю, студія. Дійсно, протистояння зараз продовжує і, судячи з усього, і не збирається вчити. Близько 50 активних протестувальників постійно атакують кордони міліціонерів. До речі кажучи, їх тут зараз дуже багато. На вулиці Грушевського стягнули там щонайменше 15 автобусів. І ми тут бачимо кілька сотень правоохоронців. Вони стоять живим щитом, також щитом, по суті, служать, і там згорілі і вигорілі автобуси та вантажівки правоохоронців. Біля них правоохоронці постійно лиють на землю воду. На щастя, ця вода не застосовується проти протестувальників, до речі кажучи, зараз тут сильний мороз. Втім, правоохоронці, судячи з усього, розраховують зробити перед своїм кордоном таку собі ковзанку для того, щоб протестувальники не змогли до них дістатися ближче. А протестувальники, в свою чергу, тим часом зводять такі імпровізовані барикади ближче до кордону. Вони захищаються уламками власне туалетних кабінок, роблять такі собі щити. Вони виламують огорожі тут біля вулиці Грушевського, виламують елементи конструкції навіть стадіону «Динамо», так, і ними захищаються, і таким чином потрохи-потрохи йдуть в наступ і зводять свої укріплення все ближче і ближче до правоохоронців. Наразі вони головна їхня зброя зараз – це каміння, вони намагаються докинути ними до кордону правоохоронців, усім поки що не вдається, кордон свій досить далеко, правоохоронці інколи досить рідко відстрілюються, так би мовити, гранатами із сльозоточивим газом. До речі кажучи, нам вдалося з'ясувати, що проти людей застосовується спецзахід ТРН-6, саме ця граната. Крім того, періодично правоохоронці стріляють у людей гумовими кулями. Ми також побачили, що крім застосування стандартних куль малого калібру, невеликих, власне, які не завдають великих ушкоджень, також періодично застосовувалися кулі більшого калібру, які, скоріше за все, вже можуть викликати досить серйозні травми. Протестувальники кажуть, стверджують, що, мовляв, ними ніхто не керує, це досить такий от спокійний протест, мовляв, що ніхто їх до цього не підбурював, і при цьому вони навіть не висувають якихось своїх конкретних вимог, конкретних умов, на яких вони готові розійтися. Кажуть, що вони хочуть показати таким чином владі та міліції, те, що вони готові стояти до кінця, готові йти до кінця, і таким чином просто змусити їх піти на певні поступки, скажімо так. Хоча не зрозуміло, яких поступок саме вони конкретно очікують. Власне, ситуація тут зберігається така напружена, але все одно порівняно із минулим днем досить спокійно. Як і раніше, тут зараз
дві, можливо, три тисячі людей спостерігають за цим дійством. Вони не беруть безпосередньої участі, тут деякі з них морально підтримують протестувальників, всім їм не допомагають і самі правоохоронці також не атакують. Ось таким чином продовжується позиційне протистояння і наразі важко сказати, скільки воно ще буде продовжуватися. Дякую, студія. Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який перебуває зараз в епіцентрі заворушень на вулиці Грушевського. Чекатимемо від нього нових подробиць. Від бажання створити народні органи влади до масових заворушень. За таким сценарієм розверталися події на Майдані Незалежності та вулиці Грушевського напередодні. На 8-му народному віче оголосили подальший план дій, втім, сподобався він не всім. Відтак, не обійшлося без масових заворушень. Хронологію вчорашніх подій розкаже Віталій Маргалик. Віталію, привіт! З чого все почалося? Настільки я розумію, на віче все виглядало мирно. Що спровокувало цю ескалацію конфлікту? Привіт, Таню. Дійсно, спочатку на 8-му народному віче все виглядало доволі мирно. Головні меседжі опозиціонерів – це від Євромайдану до народної влади. Опозиція оголосила, що планує створити власний парламент та уряд, оновити Центральну виборчу комісію, а також оголосити дострокові вибори президента. Такою, як вважають опозиціонери, має бути відповідь на скандальні закони, ухвалені 16 січня. За їхніми словами, влада перейшла до узурпації і порушила Конституцію. Отже, виконувати такі закони не можна. Крім того, опозиція закликала місцеву владу створити загони народної самооборони та боротися зі злочинністю і корупцією на місцях. Ми повинні йти і вимагати від цього президента і поставити йому ультиматум, він нас буде чути чи ні. Таке враження, що він нас не чує. Вже 2 місяці люди стоять на Майдані і враження, що він нас не чує. Не хочуть, щоб ми в касках ходили, ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми в масках ходили. Ми всі прийдемо. Не хочуть, щоб ми ходили зі смолоскипами. Всі прийдемо. Бенду! Ге! З приводу скандальних законів, народ на Майдані з опозиціонерами солідарний. На зло владі люди поприходили навіче в касках, каструлях, відрах на голові, а також карнавальних, лижних і водних масках на обличчі. Власть неадекватна, вона вже не знає, що робити, вона вже в агонії. Під стелою у нас то, що вона робить, то вже, ви знаєте, то вже дарі нікуди. Дарі нікуди. Дві-три людини. Дівчина, хлопця, немає мені кажеться, то вже трішечки допомогти кінець власті на нашій кухні. Тому, ну, що ж, друзі, тому, як ми з кожною хвилиною все ближче слідчий крок. Їм потрібно буде стріляти. Далі нічого не можуть робити. Нас залякує, щоб ми не були у масках. Так ми будемо виходити у відрах, у кастрюлях, щоб нас Берков не бив по голові. Ще буде більше ненависть до цієї влади. Чим вони більше нам заперечують, тим ми більше будемо проти них. Це все проти влади, яка забороняє нам носити шоломи і маски, що будуть нас наказувати за це. Я надівав спеціально це, щоб показати, що ми не боїмося їхніх указів, ніяких законів їх, які вони придумують, не питаючи в нас. Утім, ближче до завершення віче люди проявляють незгоду з опозиціонерами. Вони вимагають від них єдиного лідера. Про це зі сцени оголошують і автомайданівці. Та відповідь опозиції їх розчаровує. Нам вже не потрібен єдиний кандидат в президенти. Але нам потрібен лідер. Лідер опору. Негайно. Тому що це вже не протести. Це не танці на площі. А це громадський супротив. Майдан, чи ви згодні з цим? Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу, в боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором.
Після цього тисячі радикально налаштованих майданівців вирушили на урядовий квартал. На вулиці Грушевського поруч зі стадіоном «Динамо» вони натикнулися на кордон міліції, після чого район перетворився ледь на місце проведення бойових дій. Одна за одною виникають сутички, підпалюють міліцейський автобус, летять шумові гранати та сльозогінний газ. При цьому що робити далі, не знають ані активісти, ані політики. Одні закликають повернутися на Майдан, над яким знову нависла загроза розгону. Інші ж переконують стояти до останнього на Грушевського. Відходимо, але відходимо разом, бо якщо ми залишимо там хлопців з лівого краю, якщо ми тих хлопців залишимо, на них може напасти Беркут. Дуже організовано, повертаємося на Майдан. Повернуться. Люди повернуться. Найкраще було би організовано, нормально повернутися зараз на Майдан. Я розумію, що це не перемога, це не... Але просто зараз можемо наробити великих дурниць. Хто стоїть тут? Це український спартанець. Це герой, який на передовій відстоює незалежність і демократію в Україні. Стояти до кінця, до перемоги. Бо якщо ми відступимося, завтра знищать Майдан, а післязавтра знищать всю Україну. Тому стоїмо, браття й сестри! Пізніше народні депутати від опозиції через мегафони закликають правоохоронців переходити на їх сторону. Кажуть, таким чином вони можуть підтвердити, що насправді служать народу та увійти в історію. Утім, як розповів Віталій Кличко, після переговорів з силовиками максимум, на що погодилися останні, так це на незадіювання Беркуту. Натомість правоохоронці підтягують до місця події водомет. Не дамося ні на що, вони не згодні приходити на бік народу, спілкуватися з ними. Договорюсь на те, що вони сказали, пообіцяли, що застосовувати Беркут не будуть. Я звертався там. З ким ви розмовляли? Не пам'ятаю. Старший, який цим займається цим. Конфлікт між правоохоронцями та протестувальниками, зрештою, тривав до самого ранку, і, як ми вже знаємо, триває і досі. За даними ЗМІ, міліція затримала тоді близько двох десятків активістів Майдану. Є близько сотні постраждалих. Тим часом Віталій Кличко вирушає в Межигір'я на переговори з Віктором Януковичем. Вони домовляються, що в понеділок, якраз сьогодні, буде створено робочу групу, яка шукатиме шляхи виходу з кризи. Пізніше про дзвінок від Януковича з пропозицією про переговори повідомив і Арсеній Яценюк. Створення робочої групи доручено секретарю РНБО Андрію Клюєву. Проте, коли і де відбудеться зустріч, як ти вже казала, Тетяно, наразі невідомо. Ну, а від себе додам, ми, звісно, будемо стежити за цією інформацією. Але, як на мене, от вчора я стежив цілий день за цими подіями, і це дійсно було неочікувано, адже Арсеній Яценюк навіщо чітко казав, що не треба нічого штурмувати. Утім, ми бачимо, що люди вже настільки радикально налаштовані після ухвалення 16 січня цих скандалів, законів, які порушують права людей. У людей вже, мабуть, урвався терпець. І тому я вважаю, що на цих переговорах треба вже не просто говорити, а дійсно ухвалювати якісь конкретні рішення. Ну, принаймні, скасувати ці скандальні законопроекти та, можливо, повернутися до Конституції 2004-го, бо зараз стримати людей і, не дай Боже, знову проллється кров ще в більш масовому масштабі. Я думаю, що вся ця все-таки відповідальність лежить зараз на владі, і вона має все-таки з розумінням поставитися. Тож будемо стежити і сподіватися, і вірити все-таки в краще, Таню. Віталію, справді будемо вірити в краще, головне, щоб не страждали люди. Дякую тобі, Віталію. Це був Віталій Маргалик про народне віче, яке відбулося напередодні. Міліцейське свавілля. Цієї ночі правоохоронці роздягли, побили та обстріляли резиновими кулями двох будівельників, які відпочивали в одній із будівель на вулиці Грушевського. Як розповів один із постраждалих, беркутівці спершу роздягли, а потім вигнали їх з кімнати. Далі хлопців побили і відпустили до учасників мітингу, що були біля стадіону «Динамо» на вулиці Грушевського. Активісти Євромайдану хлопців одягли та відвели до будинку профспілок, де їм надали першу медичну допомогу. Ну, тим часом Радіо Свобода повідомляє про затримання своєї знімальної групи. Медійники заявили, журналісти знімали події на вулиці Грушевського. Під час паузи в сутичках вони майже впритул підійшли до лав правоохоронців. Після цього трансляція перервалася. Останнє, що вдалося зняти оператору, це правоохоронець, який у нього цілився. Наразі журналісти перебувають в автозаку в міліції.
Робоча група з регулювання ситуації в Україні вже готова до переговорів з опозицією. Про це повідомила народний депутат від партії регіонів Ганна Герман. Втім, президента Януковича в її складі немає. За інформацією Герман, до складу групи під керівництвом секретаря РНБО Андрія Клюєва увійшли міністр юстиції Олена Лукаш та радник президента Андрій Портнов. Чи налаштовані на перемовини на Майдані, які вимоги там вважають першочерговими, запитаємо в нашої кореспондентки Марії Черняхівської. Марія, так як налаштований зараз Майдан і дійсно які зараз є головні вимоги на Майдані? До війни ще я вступила в юнацтво ООН. Вітаю, Таню. Наразі, як ви бачите, на Майдані Незалежності зараз не так багато людей і все спокійно. Зараз у штабі національного спротиву відбувається закрите засідання Батьківщини. На ньому присутні, як ми бачили, туди заходив Олег Тягнибок із лідерів опозиції, а також інші народні депутати. Воно розпочалося приблизно об 11:30, кажуть, будуть тривати півгодини. І після нього, я думаю, ми вже почуємо якісь заяви від опозиції і зможемо отримати відповідь на поставлені запитання. Також ми прийшли на третій поверх будинку профспілок. Нині там знаходиться один з пунктів медичної допомоги. Там дуже багато поранених сьогодні вночі, вчора ввечері мітингувальників. Вони лежать на підлозі, накриті ковдрами. Також постійно їм надають медичну допомогу. Але коли я з ними поспілкувалася, я зрозуміла, що хлопці, попри те, що один, наприклад, мав 5 швів на нозі вже на даний момент, налаштовані дуже рішуче, і їх це не злякало. Ну і, власне, я хочу вас познайомити з пані Софією. Вона лікарка штабу національного спротиву. Пані Софія, підійдіть, будь ласка, ближче. Пані Софія була очевидцем подій вчорашньої ночі. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки були взагалі масштаби поранень, які вони були, і скільки людей постраждало? Ну, я навіть не думала, що лікарям мирний час прийдеться використовувати знання, які ми отримали на кафедрі воєнно-польової хірургії, медицини воєнної. Ну, нам це прийшлось. І дуже жаль, що постраждали від нашої держави. Оце просто не вкладається в голові. Ну, я вчора була серед громадян національного супротиву, безпосередньо на Грушевського, надавала там допомогу. Які травми найчастіше? Різні травми. Травми специфічні, характерні для воєнного часу. Травми і поранення. У нас у будинку профспілок медпункт прийняв 400 осіб. 85%, ну, майже десь 340 осіб – це люди з пораненнями. Ми надавали допомогу. Поранення різні, значить, рвані рани обличчя, рук, ніг, переломи, контузії ока, розриви барабанних перепонок. Я була очевидцем, в общем, рядом зі мною був Червоного Хреста, вирвало око у одного. І цей людина з Червоного Хреста, Роман, натулив руки свої, приклав до очей, бо там же жах, що робиться. І тут же йому друга граната. І поранило цьому вже медпрацівнику руки. Ми старалися надавати допомогу безпосередньо, по максимуму. Накладували шви, зрозуміли, витягували осколки, навіть асфальта куски в ранах. Тепер стріляли, з очей витягували. Ось такі, дивіться. Значить, зрозуміли, травмували обличчя, стріляли оцим. Ну і ці кулі гумові. Для когось викликали швидку медичну допомогу? Значить, викликали швидку допомогу, уже люди відмовлялися від госпіталізації.
Навіть якщо, ну, якщо вони вже в такому стані, зрозуміло, що ми за них вирішували, що їм треба, тому що це безпосередньо загрожувало їхньому життю, ми їх, зрозуміло, примусово госпіталізували. Чому відмовлялися? Люди відмовлялися, тому що там їх чекає міліція. Говорять, що навіть 103 на проводі в міліції, і вони їх супроводжують і знають все. Якщо телефонують з Майдана, значить все вже на гачку. Ви зрозуміли? І мене дивує оця необ'єктивність. Передали 132 людини, помовчи 123, тільки постраждалі. Які 123? Люди добрі, з обох сторін. Якщо у нас у будинку профспілок, а у нас 5 медпунктів, тут знаходиться на Євромайдані. У нас 400 чоловік, із них 340 десь поранені. Всіх дуже вразила ситуація щодо тих двох чоловіків, яких розділили догола. Розкажіть, будь ласка. Мене це не вкладається в голові. У нас була така ситуація, от дивіться, за сценою там також є медпункт. І туди звернувся беркутівець. Ми йому викликали швидку допомогу. Ми надали допомогу і йому викликали, його госпіталізували. Не почали ще такі дії, які по відношенню до євромайданівців, до людей активних. Вони розділи, облили воду, і вони в нас у будинку профспілок там відпочивали. О 6-й годині ранку ще вони там лежали, зрозуміли? Відпочивали, я хотіла з ними поспілкуватися. Вроді би вони з Кіровоградської області, я не знаю. От, ну я побоялась їх будити, щоб вони відпочили. А вже о 7:30 вийшла, вже пусто, їх немає. Так що, шкода. Дякую вам, пані Софія. Тож, от такі наразі були реалії вчора ввечері і сьогодні вночі. А ми повертаємося у будинок профспілок, щоб дізнатися, які подальші дії будуть від опозиції. Таня, тобі слово. Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська з Майдану Незалежності. Вона питала людей про те, що вони думають про заворушення, які сталися на Майдані під час віччя і тривають до цього часу. Насилля – не вихід. Такими словами відреагувала Європа на події в Києві. Євродипломати і політики засудили сутички між демонстрантами і міліцією. В Брюсселі переконані, Україну врятує тільки діалог. Натомість застосування сили з обох боків лише затягне країну в прірву. Відкрита дипломатія і примирення – це єдиний шлях уперед для України. Репресії, насилля загублять країну. Я вітаю оголошення в Києві перемовин для розв'язання політичної кризи. Але вирішення ситуації можливе тільки тоді, коли не буде репресій з боку режиму. Я пильно спостерігаю за подіями в Україні в останні кілька днів. Я знаю, що президент Янукович говоритиме сьогодні з опозицією. Я сподіваюся, що це позитивний рух уперед. Сьогодні Брюссель скликав засідання міністрів закордонних справ на Раду ЄС з питань міжнародних відносин. Обговорюватимуть євродипломати і українські події. На сутички на Грушевського відреагував уже Вашингтон. В Раді нацбезпеки США в насиллі звинуватили уряд. Мовляв, він не дослухався до вимог демонстрантів. Білий дім закликав українську владу вивести зі столиці спецзагони міліції, скасувати антидемократичні закони і почати діалог з опозицією. Зростання напруженості в Україні є прямим наслідком невизнання урядом законних претензій свого народу. Ми закликаємо уряд України вжити заходів, що стануть найкращим шляхом для майбутнього країни, у тому числі скасувати антидемократичні закони, що були підписані останніми днями, та вивести міліцейські загони для придушення протесту з центру міста Києва і розпочати діалог з політичною опозицією. В разі продовження насилля на вулицях Києва США готові до відповідних санкцій, йдеться в заяві Білого Дому. Гучні слова лунали з боку Росії, втім, зовсім іншої тональності. Тамтешній голова Комітету з міжнародних справ Державної Думи Олексій Пушков заявив, що Майдан відтак себе дискредитував і став суціль варварським.
До столиці стягуються внутрішні війська з інших міст. Подекуди громадяни блокують дорогу, аби не пустити силовиків в Київ. Зокрема, мешканці Волині не пускали до столиці 4 машини і 6 автобусів військових. На під'їзді до Рівного вони заблокували дорогу. Більше про це від Каті Полякової. Катю, привіт. Так звідки ще стягуються війська? Доброго дня, Таню. Я так зрозуміла, що з усіх регіонів ось лише офіційно про це міліція не повідомляє. Так, вночі з Луцька на Київ вирушило 4 машини і 6 автобусів внутрішніх військ. На під'їзді до Рівного близько 5-ї рух заблокували луцькі активісти. 6 автівок повернулися назад, а автобуси залишилися заблокованими. І ось буквально зараз з'явилася інформація, що ті таки машини іншою дорогою, але намагаються прорватися у Київ. Тим часом волинський осередок всеукраїнського об'єднання «Майдан» оголосив загальну мобілізацію на Київ. Їхати закликають мінімум на 3 дні, взяти з собою теплий одяг та їжу. У зв'язку із ситуацією, що відбувається в столиці, кличуть лише чоловіків. Також луцькі майданівці закликають їхати до столиці усіх, хто має власний транспорт. На цю мить в напрямку Києва вже виїхало понад 4 сотні волинян. І наказу їхати внутрішні війська Львівщини не отримували, запевняють представники львівської міліції. А кого там заблокували, загалом не в курсі. Тим часом вночі понад сотня львів'ян на виїзді з міста блокували працівників ДАІ. Люди зібралися після того, як правоохоронці затримали автобус з активістами, які їхали до Києва. Львів'яни змусили даївців повернути водієві права та відпустити автобус. Опісля під оплески прогнали з місця правоохоронців. А самі до ранку чергували на дорозі, щоб інцидент не повторився. Також понад 1000 львів'ян вночі заблокували виїзди внутрішнім військам. Майже 200 автомобілів оточили частину, де базуються внутрішні війська МВС України та перекрили всі шляхи виїзду. Коли ми почали з'ясовувати, в кого документи, інспектори то в одного інспектора, то в іншого інспектора, але в кінцевому результаті, з нашою допомогою документи знайшлися, документи повернулися водієві, і автобус успішно поїхав далі. В Івано-Франківську вже близько 12 годин мешканці блокують виїзд із місцевої частини внутрішніх військ. Звідти намагаються виїхати як мінімум 4 автобуси із бійцями у повному обмундируванні, у бронежилетах та касках. На думку людей, вони їхатимуть на Київ. До небайдужих івано-франківців вийшов начальник військової частини підполковник Василь Грицай і повідомив, що на Київ ніхто їхати не збирається. Це звичайні планові навчання. Однак люди не вірять і стоять під частиною і у ці хвилини. Було здійснено просто перевірку бойової готовності, проводилися командно-штабні навчання. Була здійснена перевірка оповіщення особового складу на всяк випадок. Особовий склад там зібрався, був перевірений і зараз відпускають всіх по домам. Стало відомо, що в них бойова тривога, тобто в них оголошено тривогу, скоріше за все, що це по цілій Україні. І ми залишаємося тут і будемо стояти доти, поки ми не перепевнимося, що ніхто звідси не виїде. Ми розділилися звідси на дві частини, так як надійшла інформація, що в ту частину заїхали якісь 4 машини з також якимись людьми в формі. І ми, відповідно, для перестрахування і там, і тут перекрили виходи. Силовики Дніпропетровська вже працюють в Києві, додаткові виїжджати не будуть, запевнили в місцевій міліції. Напередодні ж у касках, відрах та каструлях на голові вийшли дніпропетровці на традиційне віче. На площі біля пам'ятника Чкалову зібралось близько 500 мітингувальників. Оргкомітет Євромайдану роздавав учасникам карнавальні маски. Дехто з учасників одягли їх та слухали виступи лідерів із зображенням монстрів, тваринок та казкових героїв на обличчі. Міліція спокійно спостерігала за мітингом та у ситуацію не втручалася. Близько 500 людей вже відправили активістів Євромайдану і аполітичних людей на Київ з Хмельницького. За годину рівно о 13-й на головну площу міста вийдуть представники 4-ї влади. На недільному вічі вони підготували звернення до Верховної Ради та президента з вимогою скасувати антиконституційний закон, який призведе до суворої цензури, згортання журналістських розслідувань і загалом до знищення незалежної української журналістики. Проти антиконституційного закону повстали і містяни. На Євромайдану
Майдан вийшла майже 1000 людей. Жінки та чоловіки одягнули на голови каструлі, миски, друшляки, будівельні та військові каски. Обличчя поперев'язували шарфами, медичними та жовто-блакитними масками. Опозиція закликала хмельничан бойкотувати підприємства, власниками яких є члени партії регіонів, до радикальних дій та їхати на підмогу до столиці закликали містян студенти. Фактично в Україні є спроба встановити диктатуру, спроба встановити тоталітарний режим. І це вже роблять відкрито. Тому що до того це робили заувальовано, зараз це роблять відкрито, нічого не боячись і не встидаючись. Звичайно, що якщо не будуть розуміти по-людськи, звичайно, ми будемо організовувати страйки, ми будемо використовувати всі методи, всі. Тому що в нас нічого виходу немає. Сьогоднішні події, які зараз у нас розгорнулися в країні, я думаю, є приводом до справжнього народного повстання. Не до танців, які були раніше, а до радикальних дій. І саме те, як з нами поводяться, як кажуть, який привіт, такий і відвід. Ми маємо перейняти тактику в чинної влади, тобто не саму тактику диктаторства, а тактику того, як вони це зробили. Несподівано, жорстко, сильно. Ми повинні так і діяти. Я думаю, що перемога буде за нами. В Полтаві на Євромайдані ледь не сталася сутичка. Під час проведення чергового віча між мітингувальниками та учасниками автопробігу під прапорами українського вибору. При наближенні автівок, які безперервно подавали звукові сигнали, з натовпу мітингувальників вихопилося кілька людей, які намагалися зупинити автоколону, кидали в машини сніжки та виривали прапори. Ймовірні сутички припинили лідери полтавського Євромайдану, які закликали людей зійти з проїжджої частини і повернутися на мітинг. А так також не допустили спалення одного з трофейних прапорів. Зараз є дуже багато радикальних закликів до зброї і до багато чого іншого. Але ми добре розуміємо, що Майдан – це не тільки фізичне місце. Майдан – це, власне, зміна свідомості, зміна ставлення людей до власного життя, до власних прав і до розуміння того, що те, що зараз відбувається, це є формування, написання нової історії. Близько першої ночі з Тернополя виїхало 3 автобуси з правоохоронцями на Київ. Їх намагалися зупинити активісти на виїзді з Тернополя, однак їм це не вдалося. Депутата обласної ради Степана Барну з дороги забрали і кинули на узбіччя. Інформація швидко розійшлася і наздоганяли автобуси вже з десяток автівок. Однак на в'їзді у Кременець автівки зупинили даїшники. Тим часом понад 1000 тернополян після освячення води прийшли на віче очищення. Відбувалося воно на головному Євромайдані Тернополя. Дехто з людей у знак абсурдності прийнятих 16 січня законів прийшли в медичних касках, у касках і навіть у каструлях. Виступаючи, засуджували дії провладних депутатів на останньому засіданні, обурювалися тим, як приймалися закони, і закликали тернополян активно підтримувати київський Майдан. На віче також було одноголосно прийнята резолюція. У ній підтримується створення уряду національної довіри та національної ради. І за непідтвердженою інформацією, близько 70 правоохоронців з Ужгорода виїхало в Київ. На Театральній площі продовжується мобілізація людей до столиці. На Закарпатті оголосили мобілізаційний збір. Такий заклик пролунав ще на недільному місцевому віччі. Участь у заході взяли кількасот небайдужих містян, серед яких багато митців, журналістів, студентів, громадських діячів. Серед закликів, які лунали на віччі, це вимога автомайдану про оголошення імені одного лідера, який би узяв на себе відповідальність за дії Майдану. Крім цього, активісти закликали людей не виконувати прийняті 16 січня закони, що обмежують права і свободи людини. Активізувалася на Закарпатті робота автомайдану. Створено групу активістів у Виноградівському районі, які об'їжджають села і інформують людей про події в країні. В Ужгороді автомайдан провів акцію від кордону до кордону. Майже 30 авто вирушили спочатку на україно-словацький кордон, а потім на україно-угорський. Там активісти провели флешмоби. Вони тримали плакати, де на різних мовах було написано «Ні диктатурі в Україні». Крім цього, автомайданівці закликали іноземних громадян, що часто купують товари в Україні, бойкотувати продукцію партії регіонів. Ну, я вважаю, що на даний момент у нас помирає країна. Це, ну, певно, спосіб виразити траур по демократичній, по вільній Україні, незалежній. Я вже давно, відкриваю свої виставки, завжди говорив
У нас принято говорить здоровье, да, сначала? Я всегда говорил свободы вам, ребята и друзья. Потому что зачем нам здоровье, если у нас нет свободы? Ну, а я здесь не пропускаю ни один Майдан по одной простой причине. Я ориентируюсь на Европу. И это моя мечта. Персонально ці закони не діють. Тобто я їм не підкоряюся. І підкорятися не збираюся. І своїм прикладом я хочу показати всім іншим, що якщо вся Україна не підкориться, то просто фізично не хватить тюрем для всіх. Нас всіх не пересажати. В мене це все на цю мить. Ми обов'язково стежимо за подіями і розкажемо у наступних випусках. Таня. Дякую, Катю. Чекатимемо від тебе нової інформації. Це була Катя Полякова про внутрішні війська, які стягують до столиці, і про реакцію активістів на це. Напередодні недільного ранку ніщо не віщувало біди, тож християни східного обряду за традицією відсвяткували Водохреща. В столичному гідропарку біля каплиці Київського патріархату зібрались сотні людей, хто воду освятити, хто в Дніпро окунутись. Священники відправили службу і окропили воду. Опісля сильні духом та тілом заходили в Дніпрові води та тричі окунались. Люди вірять, що на Водохреща вода має цілющі властивості, очищає тіло і душу, а ще дарує здоров'я та довголіття. Я перший раз в житті купаюся в це. А мені вже 65 років. Так що я желаю, щоб всі так приходили в цьому і купались. І були здорові. Бомба! Я перший раз в житті море удовольствия. Просто такий екстрім, капець. Энергия аж хлещет. Посмотрите на меня. Хотя первый раз вообще-то. Ну, надо быстро вообще-то. И обратно. Не знаю, чего люди кричать и выходят. Зато взагалі тепло зараз. Зараз взагалі ще хочется знову піти покупатися. Ладно, пішли знову покупаємося. Ну і на завершення буквально остання інформація. В Батьківщині кажуть, що Янукович дав задній хід, тобто влада погодилася не вводити в дію драконівських законів, а піти на переговори з опозицією. Зокрема, про це заявив депутат фракції «Батьківщина» Андрій Павловський. Більше про це можете прочитати на нашому сайті tv.ua. Ну а на цю годину у мене все. Наступний випуск новин дивіться вже о 15:00. Гарного вам дня і бережіть себе!